Школярі міста та району отримали нові знання про тваринний та рослинний світ Мелітопольщини. А також власноруч провели хімічні експерименти під час екскурсій в Мелітопольському державному педагогічному університеті імені Богдана Хмельницького. Своїми знаннями із учнями поділилися студенти вишу, які проходять педагогічну практику у школах. Виконуюча обов'язки першого проректора університету Ірина Мальцева розповіла, чому для школярів і студентів такий захід є корисним. Запросили учнів різних класів ознайомитися із біологічними музеями нашого університету, показати наші здобутки у формуванні музею ботанічного, зоологічного, анатомічного. І разом з тим вони вже на практиці можуть показати свої знання, навички і продемонструвати те, чому ми їх навчили. Однією із цілей екскурсії є викликати цікавість у дітей до хімії, біології та зоології, розширити їх світогляд. Ми сподіваємося, що сьогодні саме учні, ну скажімо так, залучаться до життя університету, побачать ну, якісь фрагменти студентського життя. І, можливо, хтось сьогодні, хто присутній на екскурсії, захоче під враженням цих екскурсій стати біологом, хіміком і більш того навчатися в нашому університеті, здобувати кваліфікацію чи то біолога, чи то хіміка, чи то вчителя біології і хімії. З особливим захопленням школярі висловлювалися про роботу в наукових лабораторіях, де проводили цікаві хімічні експерименти. Мені дуже подобалось, ну, благодаря педу, нам дають дуже велику можливість осуществити свої мечти. Для деяких це мечти, дійсно, працювати з хімією, працювати з реактивами. Ну, хімія дуже цікавий предмет. Именно для меня. Я очень люблю химию, все эти превращения. Мне здесь очень нравится, здесь комфортно, но можно сказать, это уже второй дом, потому что мы здесь очень часто бываем, как на химии, так и на биологии. Для нас специально проводят лекции, и нам очень приятно, что именно нам их проводят. Правда, мы очень благодарны. Предмет мне очень нравится. Ну, в нем много интересного, чего можно узнать. Очень связано с жизнью, очень много. Ну, хотела бы связать в дальнейшем судьбу с химией. Да, мне все очень понравилось, экскурсия отличная, делали опыты, все очень понравилось, очень интересно. Мы ходим на эти экскурсии уже на протяжении 2 лет. Я ни одно не пропускала занятие, мне это очень нравится, оно дает продвижение. В школе мы учим как бы только теоретическую часть, а здесь мы закрепляем все практически. Вчитель хімії Мелітопольської школи-інтернату для обдарованої молоді творчість Ольга Гурєєва зазначає, що учні навчального закладу вже не уявляють навчання без відвідування МДПУ. В ліцеї тільки можна дати їм теоретичний курс, а практично можна осуществити тільки на базі, ну, наприклад, університету. Вони нам з удовольствием предоставили лабораторії. Вот. І найцікавіше, дуже хороша находка, що з нашими дітьми працюють іменно студенти зараз. Вони себе можуть спробувати в качестві преподавателя вже. Зараз от працює 4-й курс з ними на лабораторній роботі. Ну, дітям дуже подобається, завжди викликає восторг. Я сама була, коли ученицею, я посещала університет і після цього вибрала свою професію хімік. Наші ліцеїсти, вірніше, з удовольствием поступають в педагогічний інститут в наш, тому що вони, вже будучи школьниками, посещають тут практику, проходять, то, звісно, їм хочеться вибрати саме цей інститут, свій рядом з батьками вдома. Студенти ж стверджують, що залюбки діляться із учнями своїми знаннями і вважають такий захід гарною нагодою перевірити себе. Дети очень проявляют заинтересованность, потому что я думаю, что не в каждой школе есть ботанические музеи. Наш ботанический музей является достопримечательностью нашего университета, города Мелитополя и Мелитопольского района. Здесь представлены различная флора нашей местности северо-западного побережья Азовского моря. А сегодня в рамках учебно-педагогической практики я провожу экскурсию для школьников, которая меня в первую очередь научит
усовершенствовать мои навыки преподавания, я попробую себя как педагога, а ученикам, я думаю, интересно будет узнать основные разделы анатомии более наглядно, увидеть экспонаты наши, увидеть муляжи, увидеть наливные препараты и ответить, возможно, на какие-то вопросы, которые их ранее интересовали. Майбутні педагоги зазначають, що у роботі зі школярами їм неабияк допомагають вчителі шкіл, де вони проходять практику. Помагають нам для проведения уроков, дают нам определенные советы. И мне кажется, что на будущее многим практикантам следует прислушиваться к более опытным преподавателям, а не только следовать по своей инструкции. Під час экскурсии студенты прикладали максимум зусиль, щоб для школярів визит до університету запам'ятався надовго. Я думаю, самое сложное – это все-таки заинтересовать. Ведь это не такая простая задача, но для этого нужно максимально подготовить доступную, простую информацию, чтобы детям было просто и легко, и интересно. Особенно они интересуются опорно-двигательной системой, мышцами, наливные препараты некоторые, впервые это увидели, для них это интересно. У нас есть зародыши, 3 месяца, 5 месяцев, 6 месяцев законсервировано, очень интересно, такой ажиотаж, интересуются, задают вопросы. По завершенні екскурсії школярі висловили бажання ще повернутися у МДПУ імені Богдана Хмельницького. Деякі 11-класники повідомили, що по закінченню школи планують поповнити лави студентів вишу.